це не має. Слухайте, я вам скажу правду, все. Який брат буде ліквідований. Практичного шансу там на цього немає. Навіть не причини мене немає, мене сил немає. Побачите, я на сриї. Там ви питатися, ну, тимчасовому, то, що нам наговорили, знаєте, Лінчик все правильно сказав. Якщо чудо є, моліться, і чудо буде, Бога раді. Ну і з тим всім чуда немає. Так а що ви час сиділи? Що за були? Довго говорили, там і він є ніч. Ви знаєте, ну не можна переслухати. Давайте не будемо. Бо це виривається все. Ну будемо попитаємося. Ну, одніття радужні. Вам буде ліквідовано. По дробленню. Дробленню. Тобі ж всі до 15.01. Всі до 15.01. Ви всі були відкриті. З 8 жовтня почнуться виплачувати всі дробільщикам і всім останні, які залишилися. Раніше 8 жовтня не буде. Що після 15.01 там розблоковані, якщо ви з карточки своєї на цю же карточку родички кидали, не відкриваючи нові рахунки, розумієте, вони розблоковані там, по-моєму, 800 чим. Всі остальні 4 тисячі, вони в нікчемності, питаються, ну як я зрозуміла, буду довго говорити, через суди тільки. 4 тисячі вони уйдуть в нікчемно. Судами докажете, докажете. Міжнародний аудит заходить, я одне питаю. Вся проблема, що там вистачило грошей, багато фірм, як МТС і багато других, зробили собі свої депозити, заложили під залоги. Ніхто їх, саме страшне, ніхто не буде доказувати, що вони нікчемні. Тобі ж неправильно нарушили. Чому не боїтеся, буде перевірка? Задала питання. По-перше, хто їх буде? Де, так? В основному це держави. Повірте, ну, відкрито говорили. Все можна. Навіть якщо це заходить міжнародний аудит в жовтні місяці і скаже, лагун бандит, лагун нарушений. Підійте Порошенка, скажіть, щоб за лагуна посадив в тюрму. Это только будет очень, я вам повторю. А теперь они будут разблокованы, и после 8 жопки они начнут выплаты. Я вам будет моральный, что лагуна будет бегать, что шукать по его. Значит, это только на грамоте. Грушеви не вернет. Пока лагуна. Эфир даже надо. Ну там еще кто остался. Практически, ребят, чудо может быть. Я вышла разбита, с того всего... Если банк ликвидируется, то... С 8 числа, получай там транш, с 8 числа все минус 200. Жовтня, да. А чё жовтня? Чё жовтня? Я просто тогда не знаю, грошей немає. Дайте послушать. Дайте послушать. Дорога октября будет ликвидация плюс 7 дней. Да. Это всё, они готовят списки. Они формуются. Нет, всё, да. Они хотели, чтобы это чудо стало. Ощада, що встали, так. Да. Якби це така велика політична воля була Порошенка, політична воля Кабміна, да можна, і вони б сказали, є 5 днів робочих, 5, і вони запустили цей процес, вони запустили по-людськи. Все спіли, Ощад можуть забрати. Ну ніхто, вони кажуть, ну чудо, буде, да. Хто за вас? Продлівати не будуть вони? Конкурс. Поэтому никто, ну давайте побачимо, что, но вони кажуть, такого чуда немає. От завтра підуть до Порошенка, хто? Я точно вже не піду. Я просто зірвуся. Там я вже зірвуся, там немає що робити, понимаете? Там іде ігра. Нас просто... Ну, надо хай надо йти все равно. Надо ще говорити їм об этом, що ми це понимаем. Чи це не долуюсь? Ну я одне розумію, політичної волі, при цьому хотіли, політичної, щоб спасти, заставити Кабмін і Ощад, Атета Порошенка, ніхто цим займатися не буде. І водять нас по кругу. Понимаєте? Все, ліквідація другого, 8 числа, всі до 15.01 дроблення, я вам як говорила, успокойтеся, уже є списки, вони тільки не висвітлюються вас на гарячій лінії. На гарячій. Восьмого ви зразу побачите себе в списках, бо вони вже за дві неділі вже формують списки. Всі до 15.01.
після 15.01, знов кажу, якщо з карточки в карточки, не відкриваючи. 16-го року? Ну, а якщо депозити заганяли? 15-го, ви що? А якщо я 15-го рік, я один, одно там рік, 15.01, я знов кажу, після 15.01, не вчили, 16.01, ті, що з карточки на карточку, не відкриваючи новий депозит. То, що вони говорили, я вам повторяю, що вони сказали. Ребята, я не можу більше вам сказати. Понимаете, там ще будуть, а одна женщина сказала, а ми, дайте мені, я статтю. Она сказала, сейчас Кадыру идет в отпуск на 2 недели. Умная женщина, Елена с этой департамента, которая приходит на месте, я буду рассказывать. Она сказала, так перед ликвидацией, если не продляется, уже я не заложу. Не будет этих людей. Их дирекция после 16-го, 4 тысячи, не хочет разлегчемить. Неправильно, неправильно. Доказано в судах, відбивайте. По 38 статье не повинно быть. Але ж каже, есть наш члены дирекции, которые мы набираем голосов и зрубим. Неправильно. Так что нужно брать гранаты. Не надо брать. За углом. Это другое. И все. Не на какие суды. Ребята, что я сказала в общем. Оце... Идите, идите, мы почекаем вас. Тому до обіди, розумієте, до обіди оця адміністрація, для мене, я розумію цей Кабмін, да, Мінфін, він нічого не рішає без кабінету міністра, вони можуть висказати. Но завтра знову, Ковальчук, я буду знову рішати. Ребята, для мене таке чувство, бидло ніже степені, навіть не бидло, ніже степені ми будемо. З ким ви говорили, з Ковальчуком? Что тут? За Лейчиком сидела вот людина, которая заходит сейчас, Кадырова, умная женщина, директор департамента юридического там, ну не помню. Она пришла и сказала, как, давайте відкрито говорить. Не води, не брещи. Понимаете, вже, им жалко вас. Они все понимают, что у нас вообще по закону. Вообще порешили, ну, говорю. Дельтабанк не мали права пускати на временную администрацию. Это нарушение жесткое всего. Кто ее нарушил? Порошенко вместе с Гонтаревым. Все. Все, пять. Вы сразу сказали, нельзя было такой банк завести так, этих людей и все. Они в одном говорят, нельзя. Пойду, я не піду, піде там Рома і це. Його не буде. Кого? Порошенко? Какой Порошенко вам робить? Порошенко буде? Дальнейший наш. Я не знаю, а чесно, я ні до чого не хотіла сказати, я не можу, я Ковальчуку би це почула, не хочеться, я не здержуся, вона вже там вся Людмила Казана Прозора. Плюнути сказати, подонки, понимаете, подонки, вместе з президентом. І все, і розвернутися. Президент перший подонок. Потому что бачить, чи це б'ють. Бачить він телебачення і каже, ви його обзиваєте, я не обзивала, ну я вже стаж, виходить. І сидить, Порошенко жде вибачення, я вибачилася, я вийшла, да? І вони завтра будуть говорити, як треба робити. Чи там якийсь Київ, там якийсь ну, дом, чи не зривали. Просто здалися. Так, а что ну, понимаете, я одне може, знаете, є чудо, якщо заходить аудит міжнародний, да? 3 місяці, там буде до весни, да, воно буде. Якщо нам вдасться, ми там обробляємо народну платформу під контроль, взяти під колпак ці активи, да? І дай би це чудо, ну в країні все ж міняється, розумієте? Хто знає, хто до вересня, до літа, до весни доживе, що буде до жовтня? Так, житні труда, да? І вдруг, да, МФ каже, ваш лагун, бандитство доказано, Гонтарева доказала, а вони підуть по-чесному і вивезти. Понимаете? И если сработает сила от этого, и чудо и заставить Лагуна увести назад все гроши... Люда, ну да, я вот выслушала вашу... Но мы вам говорите, что нет. Хорошо, нам завтра не выходить. Хорошо, хорошо. А если вот так? Людя, все, приезжает, даже приезжает. Я вам говорю, треба. Нельзя, я считаю, что мы должны завтра... Завтра не меняется. Люди добрые, вот мое мнение, мы должны бороться. Что бы нам сегодня не сказали, киевляне, мы должны с вами идти через... Киевляне завтра... Если вы сегодня опустите руки... Нет. Можно я расскажу? Давайте я. Да. У меня как у популяризатора, наверное, только я говорю на русском языке. Говорю, да? Значит, основа того, что там прозвучало. Единственный шанс, который у нас остался, это завтра в Кабмине добиться того, чтобы, если они передают единственному, кто остался, ДИО, этот банк,
чтобы произошла докапитализация, которая позволит нас всех 200+ захватить, то есть четвертую группу. Если мы завтра этого не добиваемся, то ставьте крест на своих надеждах. Я понятно сформулировал? Для того, чтобы добиться завтра от Кабмина, вот завтра нужна массовость. Вот реальная. Потому что 4 дня осталось, 4 рабочих дня. Пятница, понедельник, вторник, среда. Если за 4 дня Кабмин не принимает такого решения, ставьте крест на своих надеждах. Все понятно? Все, там уже нет, ощада нет. Вам понятно? Все.